Діана Борисенко навчається на другому курсі спеціальності журналістика Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Дівчина виділяє як плюси, так і мінуси дистанційного навчання. Мінуси зазвичай в тому, що професія, майбутня моя журналіста, вона передбачає собою комунікацію з людьми, а дистанційне навчання, так скажемо, цього не передбачає. А щодо плюсів, то можна виразитися, точніше, аргументувати свою думку, епідеміологічна ситуація в Україні. Ми не знаходимося всі разом, немає великого скупчення людей і ми не наражаємо один одного небезпеку. Викладачка Світлана Гузенко за допомогою платформи Zoom проводить лекційні та практичні заняття. Сьогодні тема лекції – відмінності SEO-текстів від LCI. Давайте ми з вами спробуємо згадати або придумати от такий асоціативний ряд, який може викликати зі словами «університет». І, будь ласка, які асоціації у вас викликає це слово? Річ у тім, що саме в такий спосіб і формується ряд синонімічний для того, щоб який потім в перспективі може бути включений у LCI текст. І так, асоціації зі словом університет. Далі. Сесія, звичайно, без цього не буде. Аріна. Так, ще. Бали. Диплом. Курсова робота. На наших дисциплінах, на нашій рекламній спеціальності, то дуже хочеться попрацювати в тренінговій формі, дуже хочеться почути висловлення думок від студентів. Це, звісно, ми можемо зробити, як то кажуть, через екран, але емоції через екран не передаються, на жаль. Завідувачка кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Оксана Філатова говорить, студентів заздалегідь попередили, що з понеділка 25 жовтня вони навчатимуться дистанційно. Студенти, які живуть не в Миколаєві, вони мали змогу поїхати додому з гуртожитку, зібратися відповідно і вже налагодити свою роботу, своє навчання вдома в зручних умовах. Проводиться і моніторинг знань студентів. Кожна група, принаймні студентів спеціальності журналістика, має журнал, куди заносяться автоматично оцінки за виконані завдання. Відповідні наші студенти, які за процес роботи протягом семестру набрали 60 балів, вони спокійно допускаються до екзаменів. І форма екзамену, заліку, вона може бути різноманітна. Вона може бути як онлайн, так і офлайн. За словами директорки Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Алли Веліховської, з 26 жовтня 14 закладів вищої освіти 11 навчатимуться дистанційно. Ще 3 вузи за зміщеною формою. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.